Символічно в День захисту дітей ключі від 11 нових шкільних автобусів отримали школи Дніпровської та Магдалинівської районів, Божедарівської, Криничанської, Солонянської, Томаківської, Червоно-Григорівської селищних рад, Карпівської, Мерівської, Свято-Васильівської, Чумаківської сільських рад. Шкільні працівники дуже чекали на оновлення автопарку. Дітей до школи доводиться збирати із декількох населених пунктів і у будь-яку погоду. А старий транспорт із цим уже не порався. Оскільки діти підвозяться з 6 населених пунктів, і їх дуже багато, 136, то навіть бували такі випадки, взимку особливо, коли дороги переметені, то діти навіть інколи не встигали на перший урок. Це було, звичайно, проблемою. На сьогодні ми сподіваємося, що це буде розв'язано, це питання, і діти зможуть вчасно, без проблем, навіть по таких дорогах, добратися до школи. Той у нас автобус вже такий старенький, вже 13 років йому. Так що, ну, ще, як кажуть, їздив, возив дітей до останнього. В цьому році він вже сказав, я їздити не хочу. Наш автобус. Ну, якраз нам вийшло, що дають нові автобуси. Автобус, звісно, це сучасний. Потреба була дуже велика, оскільки школа налічує 110 учнів, з них підвіз здійснюється, аж із 4 населених пунктів, і тому потреба в автобусі, звичайно, була дуже велика. Газель, на якій їздили діти до школи і від школи, вона вже срок годності її був вийшов, оскільки 14 років їй було. Так що цей автобус був для нас довгожданий. Нема жодного прикладу на Україні, крім Дніпропетровщини, по кількості забезпечення автобусами наших сільських територій. Тому сьогодні ми даруємо чергові 11 автобусів нашим об'єднаним територіальним громадам, районам, які вже створили опорні школи.